Як завжди о цій порі, час новин на СТС. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події вівторка, 19 березня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Черги та штовханина у ПАТ «Сумигаз». Дзвоним, передаємо показання, а вони не знають, з якої голови беруть. Спасо-Преображенський храм у Охтирці доєднався до єдиної помісної церкви України. Народ сьогодні потребує великої духовної опіки. Чи виконує свої обіцянки влада Сум? Чиновників дуже багато, а толку одних мало. Штовханина та черги – все через великі суми у платіжках за газ. Жителі Сум та Сумського району з 6 ранку займають чергу, а після відкриття установи годинами чекають на спілкування з операторами ПАТ «Сумигаз». Чому так відбувається, дивіться далі. До нашої редакції звернулись обурені сумчанки, які тільки-но побували в установі ПАТ «Сумигаз». Жінки просто у відчаї. Показники, які вони передавали за допомогою дзвінка та СМС, просто не враховують. А щоб добитися роз'яснень, в установі необхідно займати чергу з 6 ранку. Свекрухами я дзвонила на оператора, давала свої показники. Сьогодні я вже третій раз я вже сьогодні приїхала розбиратися з цим питанням. Немає ні мого СМС, у них не прийняти, ні моєї свекрухи немає. Те, що вона дзвонила оператору показників. Свекруха дала показники на 5 кубометрів газу, а квитанція прийшла на 3078 гривень. Приїжджаємо ми на 8 годину ранку, вже з 6 години ранку стоять люди, по 12, по 15 людей. Черги нещисленні, просто потоки нещисленні. І ще й начальник охорони приходить, возмущається, що ми так громко, що вирішуєте ці питання. Ми вирушили до ПАТ «Сумигаз». У середині будівлі величезна черга, вона ледь рухається, а люди втомлені і змучені. Охорона намагається вивести нас на вулицю. Лише погроза викликати поліцію та обурення людей у черзі їх зупиняють. Жителі Сум і району розповідають, що передавали одні показники, а в квитанціях побачили зовсім інші. Я подавала 5, а прийшло 13. Ну що це таке, я не знаю. Вони, ось дивіться, 528 кубів лишніх мені написали. Мені треба заплатити 5 тисяч, де я їх візьму? У мене їх немає 5 тисяч. Якщо пенсія 2400, я повинна заплатити, подивіться, 8 тисяч. Це мені що, хату продати, щоб заплатити? Оце приклад геноциду. Правильно люди роблять, що виїжджають, молодь. Правильно, нам ніде діться, так ми будемо доживати, ми будемо вимирати. Знесилені люди говорять, у довжелезних чергах стоять зранку. А це приїхали на 8 часов і до сих пор голодні, навіть чаю ж спішили. І ще ж ніде не сісти, ні туалетів, немає нічого, абсолютно, якесь повне іздівательство над людьми. З больними ногами сижу тут зі всіми. Зачем це треба, якщо у них голови нема? На других треба приймати. Подивіться, яка черга. Я повинна вистояти і отримати інсульт чи інфаркт після такого стояння, щоб достоятися до них і одержати пояснення. Представники «Сумигазу» величезні суми у платіжках пояснюють, спираючись на монетизацію субсидій. Суми у квитанціях у цьому місяці більші, бо там не зазначена нарахована субсидія, котру люди отримали живими грошима. Споживачі, які скаржаться з приводу того, що не відповідають об'єми спожитого газу, ця ситуація могла виникнути лише у випадку, якщо було неправильно передані показники, як показники газу, або невчасно. Як бачимо, люди винуватять газовиків, ті стверджують, що помилилися люди. Та є лише результат – довжелезна черга, у якій обурені і знесилені споживачі вимушені стояти годинами, аби прояснити свою газову ситуацію. Бо сплатити такі суми у квитанціях їм не під силу. Марина Пільтяй, Кирило Ульянченко, новини СТС. Гроші у вікно. Одні у квартирах замерзають, а інші страждають від спеки. При настанні теплої погоди у деяких будинках не зменшують температуру теплоносія. Мешканцям забороняють самостійно регулювати подачу тепла, тож доводиться відкривати вікна. Восени довго не топили, було холодно в приміщеннях, а зараз вже досить тепло на дворі, а батареї такі теплі, як будто в мороз. Всі вікна відкриті, дивіться.
А ось на суму у платіжках це ніяк не вплине. І людям все одно доведеться сплачувати кошти за спеку у квартирах. Тому що люди не хочуть сплачувати, відкривати, регулювати ви ж не даєте їм, да? Що ви самі регулюєте, не ходіть в підвальні приміщення, не робіть цього, тому що розбалансуєте систему, і люди цього не роблять. Але тоді вони відкривають форточки і опалюють повітря. Ласкаво просимо до Сум. Після зимових заметів з-під снігу повилізали зовсім не проліски, а купи сміття. На трасі Суми-Київ на подорожніх чекають неприємні сюрпризи, які саме розкажуть наші колеги. Ми знаходимося на в'їзді до Сум. Справжній сміттєвий апокаліпсис. Ось так зустрічають гостей у нашому місті. На узбіччі неймовірна кількість відходів. Втім, і сміттєвих майданчиків теж немає. Тим, хто вирішить тут відпочити після довгої дороги, не слід розраховувати на комфорт. Із місцевих розкошів є лише стіл, лавки та туалет. Але й він радше нагадує сміттєвий майданчик. Автомобілісти викидають все підряд – пластик, пакети, скляні пляшки. В шоці від побаченого і пан Іван. До Сум він їхав на прогулянку. Плохо, це бардак називається. Ви знаєте, я так вважаю. Я думаю, що це люди винуваті, тому що вони... Не, як говориться, не має честі такої за собою вбирати. А от ви особисто, якщо в дорозі, куди ви кидаєте сміття? Я беру з собою і вдома викидаю. У мене вдома є спеціальні повтори, які ходять в машину. Не тільки водіїв, а й інших чоловік закликає бути перш за все людьми, а не тими, у кого є п'ятачки. Щоб не викидали на сміття на обочину, тому що це наша гордість, наша честь. А от начальник служби автомобільних доріг у Сумській області у курсі ситуації. Я знаю, ми організуємо там суботник, будемо виходити. Там багато сміття, тому що у нас такий народ. Трошки потепліє воно таке зійшло, ми наведемо порядок. Шановні громадяни, бережіть навколишнє середовище. Вам теж тут жити. Анастасія Островкова, Юрій Щенко, новини СТС. Сніг з доріг зійшов, а суміш протоожеледиці залишилась. Під бордюрами по всьому місту купами лежить граноців, який лишився після зими. Його обіцяють прибрати, але викидати не поспішають. Під бордюрами класний граноців. Давайте його зберемо і обратно відвеземо. Наступний рік. Єдина церква – броня від будь-яких утисків. На Сумщині активно об'єднуються храми і долучаються до помісної церкви України. Це той вибір, який вони роблять після надання Україні автокефалії – Томосу. Наша знімальна група побувала на першому богослужінні Православної церкви України в Охтирці. Подробиці дивіться просто зараз. Відродження країни починається із релігії. Під таким слоганом в Україні на початку 2019 року відбулася унікальна історична подія – підписання Томосу про автокефалію, а значить незалежність Української православної церкви. Відтепер Київський, Московський патріархати та усі автокефальні церкви отримали змогу об'єднатися в одну єдину помісну церкву України. Український народ чекав цього дня 700 років, і ось для нього також прийшла пора насолоджуватися священним даром визволення та незалежності, стаючи вільним від будь-якого зовнішнього тиску і втручання, які досить часто були не на користь власної ідентичності. Приєднання до помісної церкви України потроху відбувається і на Сумщині. Відтак без жодних вагань до її лав вступив Спасо-Преображенський храм в Охтирці. На перше богослужіння вже єдиної в Україні церкви прийшло чимало вірян. Серед них – Володимир. Чоловік рік пробув у зоні АТО у найбільш буремні для неї часи. Сьогодні він демобілізований, втім певен – війна продовжується не лише на фронті. Коли була активна фаза на Сході, тоді ми були там. Ми розуміли, що треба захищати незалежність України. Сьогодні фронт наш перемістився сюди, на фронт якби духовної незалежності. Ми просто довели, що ми абсолютно цивілізований народ. Треба захищати батьківщину, значить ми захищаємо. Треба об'єднуватися, значить ми об'єднуємося.
На унікальну подію до Охтирки завітав і архієпископ Мефодій. Він закликав усіх прихожан до святої молитви. Говорить, ключ до миру в Україні лежить у вірі та єднанні. І саме приєднання храмів до помісної церкви – дуже важливий крок на шляху до цього. Народ сьогодні потребує великої духовної опіки. І тому оце розбрат церквів в цей час складний, коли йде агресія проти нашої держави, це є недопустиме. І святіший патріарх Філарет підкреслює це, що завжди повинні християни бути разом. Після підписання Томосу усі храми України отримали вибір – приєднатися до помісної церкви чи проголосити себе російською православною церквою на території України. Попри те, що Охтирський Спасо-Преображенський храм Московського патріархату, жодних вагань щодо рішення у громади не було. Це вирішила громада, і за виключенням п'яти душ всі проголосували за. Це більше сотні людей. І глас народу, глас Божий, правильно? І тому слава Богу і слава Україні. Цього дня віряни ставлять свічки, усвідомлюючи, тепер їхня віра незалежна і захищена від будь-яких тисків, як політичних, так і духовних. Вона об'єднує усіх православних вірян не тільки України, а й усього світу і стоїть міцним щитом на захисті їхнього духовного миру. Анастасія Комендантова, Єгор Криворучко, новини СТС. Не втратив силу духу та не підкорився обставинам. Далі розкажемо про колишнього атовця – сумчанина, у якого двічі поцілив снайпер. Ворожа куля заділа ноги, хлопець пересів на інвалідний візок. Однак оптимізму він не втратив. Його очі та посмішка сяють, а руками він створює справжню казку – вишиває картини бісером. Наша Анастасія Островкова познайомилася із ним особисто. Я пішов туди у 18. Получив ранення у 21. 22 роки відмічав у Львовському госпіталі день народження. Майже 3 роки він відслужив у районі Світлодарської дуги. Захищати Україну рвався із усіх сил. Згадує, на строкову службу його взяли не одразу. Не вистачає, там 5 кілограм сидів вдома, то їв як не в себе, набрав вес. Потім, то кажуть, призив відмінили. Перебуваючи у зоні бойових дій, на собі відчув усі реалії війни. Про ті часи нагадує тату у вигляді автомата та візок, на який пересів після пострілу снайпера. Пробили легені та ноги, постраждав хребет. Та мене більше нічого не брали. Вони ж, вони патріотів там дуже сильно не любили. Та я просто, з 23 часов ночі постійно кричав, що Україна круче всіх. А їм не понравилося. І тож, дождався моменту, коли я руку підніму, щоб мені під руку стрельнути. З одного вистрілу вложив. Поки що Ігор не на візку, а в ліжку, адже нещодавно переніс операцію на стегні. Втім, хлопець вже не дочекається, щоб розпочати свою улюблену справу – вишивку бісером. Цьому присвятив майже 2 роки. Зізнається, ані телевізор, ані приставка душу так не тішать. Може, заказав 8. Скільки? 5 Ніколаїв Чудотворцю, потім треба 2 ікони в церкву, сову просять вишити. У минулому році брав участь і у спортивному марафоні. На візку подолав усю дистанцію. Та найбільше, чому радіє хлопець – це життю. Лучше прийти без ноги, без руки, живим. Він не розуміє, як можна жалітись, маючи 2 руки, 2 ноги, вміючи ходити та при цьому мати цілий арсенал можливостей. Іншим радить цінити кожну мить та рідних людей поруч. Анастасія Острокова, Кирило Ульянченко, новини СТС. Сумчани, що мешкають на Ковпака 35, жаліються на розбиту дорогу у дворі. Через величезні вибоїни страждають чи не усі мешканці будинку, бо пройти там майже неможливо. Крім цього, водії мають чималі збитки від постійного ремонту автівок. Подробиці вже за мить. Страшно ж, бачите, машини не проїдеш. Саме так місцеві описують дорогу на Ковпака 35. Глибокі ями, шматки асфальту та каміння. Вже кілька років сумчани живуть у таких умовах. Як зимою замерзне, взагалі тут перейти не можна, ями, машини, бачите, насипають люди самі, щоб якось проїхати. Кожен же не може за свої кошти це все зробити. Якби ж вони лежали так, як положено, а не дощ, сніг,
а вони туди всі. Жителі розповідають, кілька років тому у дворі зробили ямковий ремонт. Втім, через великий потік автівок надовго його не вистачило. Года 4 робили цю дорогу, але робили як? Поверхностно. У нас вже такий возраст. Поэтому мы хотим, чтобы, конечно, дороги были хорошие. И давно-давно и писали мы несколько раз, и ходили даже на прием к Лысенко. За це зробили дорогу. Бачите, яка дорога? Оце. Надо, щоб там чиновників дуже багато, а толку одних мало. А тротуар не смотрели? Там які тротуари, ще ж страшні. Найбільше на жахливу дорогу нарікають водії. Аби не пошкодити авто, потрібно їхати якомога повільніше, кажуть сумчани. Колесо поміняв недавно, наскочило так на це, ну під дощ, колеса. І їхав не дуже швидко, кілометрів 60, прийшлося міняти. Взагалі дороги немає. Я вже і сам голові СББ позвонив, сказав, говорю, що за діла. Два роки, ніхто не допомагає, нікому нічого не треба. В управлінні капітального будівництва нам повідомили, що вже цього року розпочнуть ремонт дороги, оскільки вона внесена до титульного списку. Спочатку розробуємо документацію, потім, якщо вона вийде за 1,5 мільйона, потеряємо ще 1,5 місяця, тому що треба буде провести тендера. Это где-то как минимум получается 2,5-3 месяца. То есть в самом лучшем раскладе мы можем туда выйти где-то ближе к июлю. Сумчани сподіваються, що до кінця року вони все ж отримають нове дорожнє покриття. Ірина Творниченко, Юрій Іщенко, новини СТС. Проблема розбитих доріг у Сумах не поодинока. Вже не перший рік мешканці будинків на Гамалії змушені ходити розбитими дорогами. З настанням весни ями у їхніх дворах стають дедалі глибшими. Чому на цій вулиці досі не облаштували євродвори, дивіться далі. Сумчани, що мешкають у будинку номер 19 на вулиці Гамалія, скаржаться на необлаштовану прибудинкову територію у дворі. Тут, ну, це ж колдовини, оце ж нас... Бачите, каналізація тут була, і тут, і тут, і тут, там взагалі провалилося. Коли Лисенко приїжджав сюди на П'ятачук, перед виборами мера, обіцяв золоті гори. І дорогу зробимо капітально. В 2014 році прийшов к власті, зробили ямочний ремонт. На наступний рік ці ями знову ще більше стали. Потім жителі цього будинку намагалися вирішити проблему самотужки. Засипали ями камінням, але це не допомогло. А мешканці будинку 36/1 скаржаться, що у їхньому дворі вже утворилося справжнє море. Страшний у нас двір. Там яма сумасшедша тягне оце дом. Його навіть видно, що він уже з косом пішов. А дорожку ви ж самі бачили, який тротуар. Страшний. Возле кожної лавочки в обов'язковому порядку має бути мусор. Але, тим не менше, люди ж все-таки сидять, хтось відпочиває, але їх немає. Кілька років поспіль сумчани вимагають, аби їм зробили капітальний ремонт прибудинкової території. Аби міська влада звернула увагу на проблемну ділянку, містяни 11 лютого створили петицію. Її підписала 31 людина з 250 необхідних. Нам вже вдалося з'ясувати, що ці будинки перебувають в аварійному стані. Ремонтувати їх планують цього року. Надо усилювати фундамент, а після того, як вони закінчать оттуда і уїдуть, після цього ми зможемо зробити євродвір. Ремонт прибудинкової території, за словами Віталія Шилова, запланований на цей рік. Маргарита Сахнота, Володимир Сурков, новини СТС. На Сумщині прикордонники виявили незаконне перевезення товару. Під час перевірки потягу Москва-Кишинів фахівці знайшли 20 пакунків з горіхами загальною вагою 80 кілограмів та 3 коробки з друкованою продукцією. Як з'ясувалося, перевезти продукцію через кордон намагався провідник потягу – 43-річний громадянин Молдови. І до спортивних подій. Сумська команда ШВСМ «Сумду» зіграла з МХП «Вінниця» з Тростянця Вінницької області в рамках перших ігор плей-офф чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі. Сумчани завершили регулярну частину чемпіонату на 6-му місці, тростянецькі волейболісти – на 3-му. Ця гра, як і 4 попередні у регулярному чемпіонаті, завершилася перемогою гостей 1-3. Гра-відповідь пройде 20 березня. Ребята показали достойную игру. Спасибо большое им за это. Спасибо большое болельщикам, в первую очередь, за поддержку. Такого еще не было на Сумах. Ну, в общем, было очень приятно ощущать на себе поддержку сумчан. И второй тур для меня на выезде против Сум. Команда достаточно
амбициозная, юная, с настроением играют, по крайней мере, в домашних встречах. И где-то заставляют нас максимально прикладывать усилия, не дают расслабиться. И тем самым дают нас мотивируют демонстрировать хороший волейбол. У першій лізі Асоціації футзалу Сумщини матч між командами «Бонвояж-Спартак» видався на диво непередбачуваним та напруженим. У першому таймі туристи не просто чинили серйозний опір лідерам-спартаківцям, але й виграли першу половину з рахунком 3-2. Але у другому таймі «Спартак» посилив тиск і, забивши 3 м'ячі у ворота суперників, виграв матч. Заробивши 47 очок, команда стала недосяжною для суперників. Гравці достроково гарантували собі чемпіонство у першій лізі зимового чемпіонату АФС. Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте попереду, багато цікавого. Залишайтеся з нами на СТС.